Вітаю, друзі, на каналі «Все по-домашньому». І сьогодні хочу показати вам, як готую узвар. Узвар у нас на Україні готують здебільшого на різдвяні свята, а також у зимовий період, адже тоді саме час ось такої свіженької грушечки, сливочки, айви сушеної. Також вони називаються як сухофрукти. А це копчені сухофрукти. Кому цікаво, як вони робляться, можете подивитися. Є відео коптильня для фруктів. А тут я зараз приготувала ось такі груші у мене. Бачите? Це доволі така велика грушечка. Звичайно, сушили і меншенькі, і ось такі середні грушечки. Також сливочка. Сливочка – це звичайна. У нас вона називається черкуша. Грушка сушена з... основна маса з ноябрьської, тому що киргизку ми здали були. І також ось такі шматочки, це четвертинки айви. Бачите, гарно така підсушена, підкопчена айва. Також було би добре взяти сюди сушені яблука. Ще їх називають кислиці. Та мій спонсор яблук цьогоріч не заготовив. Тому я сюди додам ось таке невеличке, звичайне яблучко. Краще брати кисло-солодке. Це в мене сорт Айдаред. І що ми маємо зробити? Спочатку ось ці наші сухофрукти промиваємо холодною водичкою. А потім покажу далі. Забула сказати, я не всі ось ці сухофрукти буду використовувати, тому що варити буду сьогодні небагато, всього 2 літри нашого компоту узвару. Найкраще співвідношення води і сухофруктів – це коли берете літр води і даєте 200 грам ось таких чудових сухофруктів. Звичайно, можна додавати менше сухофруктів або більше. Буде більш насичений узвар. Менше, то, звичайно ж, менш насичений. Тому йдемо мити сухофрукти. Ось змила я сухофрукти. Такий вигляд вони мають. Бачите? І зараз маємо їх залити кип'яченою водою рівно на одну хвилину. Так, зараз будемо заливати. Піде пара, мабуть, не буде. Ось я заляла фрукти. Ось так вони покриті водичкою. Чекаю ще кілька секунд. Буду зливати і відправляти в кастрюльку. Водичку злила, яблучко розрізала наопіл, забрала плодоніжку і хвістик, а насіннєву коробочку залишаємо, тому що в самих насінинках також багато є корисних для людського організму речовин. Також великі грушечки порізала наопіл, дивіться, яка вона гарна, копчена. А айва, друзі. Ану, подивіться на цю айву. Знаєте, яка смакота з м'ясом потушкувати. Думаю, якось я, можливо, покажу вам рецепт, як готую з такою копченою айвою. Ви не уявляєте, який аромат саме в айви. Так, все у мене помите, розрізане. І зразу висипаємо в каструльку, в якій будемо варити
наш узвар. Закладаємо фрукти та сухофрукти. Вони ще парують. Так як у мене сушка з спілих фруктів, я в цьому впевнена більше, ніж на 100, на всі 200%, я буду додавати лише пів скляночки цукру. А можна і взагалі не додавати цукор, але так як діти люблять такий, щоб був солодкий узвар. Тобто як, не солодкий притерний, а в міру, тому що узвар саме має бути трішки з такою кислинкою. Ну і все, відправляємо, заливаємо водичкою і відправляємо на вогонь, аби закипіло, і будемо варити хвилин 5. Потім під кришечкою охолоджуємо. Узвар готовий, він ще трішечки теплий. Бачите, ще трошки йде пара. Ось яблучко до нас виглядають, підморгують. І можна набирати, пробувати пити його. Кому подобається узвар, п'ють як в теплому вигляді, так і в холодному. Кому подобається, щоб була ще така більш відчутна кислинка, можна додати шматочок лимону або лимонного соку. Узвар чим корисний, коли вживаємо? Він нормалізує кишкові розлади, які є. Також підвищує гемоглобін, нормалізує тиск. І взагалі це природні ліки, природні вітаміни, гарний насичений колір, неперевершений смак та головне – користь від такого узвару для нашого здоров'я, імунітету велика підтримка. Тому кому сподобалось відео, ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал, аби не пропустити нові цікаві відео. А кому ще цікаво, що можна приготувати з таких сухофруктів, внизу під відео я залишу посилання на інші страви, де я використовувала сухофрукти. Усім добра, миру, здоров'я, на усе добре, друзі!